Закарпатської обласної державної адміністрації Олексій Петров у рамках робочої поїздки відвідав Тячівський район. Зокрема, завітав у село Руське Поле, де нещодавно завершили роботи із реконструкції школи. Очільник області разом із головою Тячівської ОТГ оглянули приміщення освітнього закладу та перевірили готовність школи до нового навчального року. За словами старости села Руське Поле, ще минулого року оновили фасад школи, змінили покрівлю, провели повну заміну системи опалення та побудували спортивний майданчик. Цього року вдалося реконструювати спортзал, придбати спортивний інвентар та оновити вбиральні. З 1975 року запустили школу. Відтоді до об'єднання ми об'єдналися у 2015 році. На ремонт школи не виділяється ні копійки. Школа тоді була під районним відділом освіти. Якщо говорити правду, то директор школи не дасть мені, щоб я неправду сказав. Дійшло було до того, що в коридорах у нас не було освіти. Директор школи каже, для належного навчання та фізичного розвитку дітям необхідні гідні умови. На щастя, зараз школа такими умовами забезпечена. Термосанація школи – це одна з головних умов для нормального функціонування закладу, тому що тепловий режим у холодну пору року дуже важливий. І тому, безперечно, це дало нам як економію паливних ресурсів, так і створення кращих умов для навчання учнів. Спортзал, який ви бачили, так само мріяти малиші могли про такий спортивний зал і обладнання, яке ми закупили. Тому діти можуть займатися фізкультурою і на спортивній площадці, в спортзалі на належному рівні. Зазначив, на необхідності забезпечити гідні умови для закарпатських школярів і голова обласної державної адміністрації. Заплановано відвідування об'єктів, які будуються за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. В першу чергу це загальноосвітні школи, які ми маємо здати в рамках ініціативи президента «Велике будівництво» до 1 вересня. Крім того, ті об'єкти, які вже були побудовані, ревізую і готовність до 1 березня, особливо з пункти здачі ЗНО, які також стоять на контролі зараз уряду України. Тим часом староста села Руське Поле Василь Мірявець наголошує на необхідності проведення ремонту і у шкільній їдальні. І додає, сподівається і у цьому питанні на підтримку влади.